Івано-Франківськ зазвучить на повну. Вже вчетверте прикарпатці святкуватимуть День вуличної музики. Цього року організатори підготували чимало сюрпризів, а ще більше творчих локацій. Загалом їх в місті налічуватиметься 15. Крім того, для найменших цього року постаралися на славу, тому зробили безліч конкурсів, де дітлахи зможуть ліпити з тіста, малювати, співати та експериментувати. Якщо минулого року і всі попередні роки на дитячій локації діти просто виступали, грали, співали, то цього року на дитячій локації буде багато активностей, багато просторів. Зокрема, чотири дослідницько-творчі простори, також від робоклубу Івано-Франківська буде локація, також буде локація від проєкту «Лісова школа», на якій діти будуть створювати хор природи. Не менш цікавою є локація вуличної їжі. Там учасники свята зможуть добряче підкріпитися харчовим різноманіттям. Крім того, драйвову атмосферу зробить хіп-хоп-локація. Цьогоріч наша локація буде знаходитись на 100-метрівці біля банку. У нас будуть запрошені гості. Це будуть реп-команди «Ліра», буде «Мастак». Також головні гості запрошені нашої локації – це гурт «Ціна ритму» з міста Рівне, дуже популярний гурт у реп-колах. Також в нас буде брейк-данс-перформанс від двох команд з Івано-Франківська – це «Coffee Break School» та «Foundation Rockers Crew». Кошторис даного свята перевищив минулі роки, адже становить майже 45 тисяч гривень. Однак організатори запевняють, це того варте, оскільки цьогорічний День музики планують зробити наймасштабнішим. Запросили музикантів, танцюристів та акторів зі Львова, Тернополя, Рівного, Києва, Харкова та навіть з інших країн. Тим не менш, найочікуваніший учасник дійства є український музично-етногурт «Даха Браха». Аркадій Галаневич, який одним з головних учасників гурту «Даха Браха», є свій сайт-проект, який називається «Oi Sound System». Це український фольклор в переміжку з електронікою, сучасною музикою. І його сайт-проект «Oi Sound System» буде головним хедлайнером у нас на Дні вуличної музики цього року в сквері Адама Міцкевича. Розпочнеться День вуличної музики 20 травня біля пам'ятника Руської Трійці. До речі, в рамках свята буде представлене вуличне піаніно, яке організатори подарують франківчанам. Анастасія Грищук, Андрій Гаргара, телеканал 402.